Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. На зміну сніжному колапсу в Миколаєві прийшов крижаний. Протягом 2 діб до травмопункту лікарні швидкої медичної допомоги звернулись 108 людей з травмами, які отримали на льоду. Ситуацію з пішохідними доріжками в місті перевіряли наші журналісти. Миколаївці сьогодні ходять досить повільно, адже тротуари міста перетворились на суцільний каток. Якщо дороги розчищені, то пішохідні доріжки залишають бажати кращого. Людмила Шишкіна, балансуючи на слизькому тротуарі, несе на руках дитину. Жінка каже, вийти з дитячим візком неможливо, нема де проїхати. Невозможно коляской ехать, невозможно, потому что скользко и вот это все неровности. Поэтому вынуждены ходить пешком с ребенком на руках, конечно. Вот ребенок учится в 41-й гимназии, мы отсюда пешком туда идем, чтобы забрать ребенка со школы на руках. Людмила переконана, якби пішохідні доріжки чистили, коли випав сніг, сьогодні такої ковзанки не було б. Там, где почистили, где дороги расчистены, можно же нормально ходить. У нас во дворе расчистили, ну, люди своими силами, поэтому нормально можно пройти. Людмила Анатоліївна відранку в справах їздила містом. Жінка каже, схожа ситуація і на центральних вулицях, і у дворах. Двори не убирають. Ну, по проспекту, як по проспекту, по центральним вулицям получше. А взагалі-то, навіть от я їхала на трамваї, смотрела декабристів. Там даже тротуара на декабристов не все-таки вроде как бы центр города, так что ничего хорошего. За останні дні збільшилась кількість звернень людей до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги. Пов'язано це також із ожеледю на дорогах та тротуарах. Гололед, от коли образувався 3-4 марта, оледенення пішло, обратилось 108 чоловік за 2 суток. В основном увеличилось количество переломов, возросло, и уличной травмы. Уличная травма составила в пределах 75%. Именно, да, в связи с обледенением, там, гололедом, из них составило 48 человек с переломами. Лікар-травматолог каже, пацієнти про обставини, в яких отримали травми, розповідають переважно однаково – слизькі доріжки. Отримати відповідь від департаменту житлово-комунального господарства щодо такого стану тротуарів не вдалося. Керівник відомства Андрій Палько і прес-служба на телефоні дзвінки не відповідають. Єдине, що заспокоює – прогнози синоптиків. На найближчі дні обіцяють плюсову температуру, тож лід поступово розтане. Валентина Гурова, Олександр Пан, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Міжнародного жіночого дня в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова організували наукове шоу «Відкриття жінок-науковців». Мета заходу – ознайомити миколаївців з видатними винахідницями. Тетяна Монахова – доктор філологічних наук. Жінка є автором трьох посібників та монографії. Розповідає, з родом діяльності визначилась ще у шкільні роки. Питання вибору професії в мене ніколи не було. Я чітко розуміла, ким я хочу стати. Під час навчання в університеті так склалося, що я вийшла заміж, народила дитину, але це не завадило мені одразу після, майже одразу після закінчення університету вступити до аспірантури. Тетяна зауважує, у наш час жінки у науці не поступаються чоловікам, тож головне – мати бажання працювати та досягати успіхів. Жінкам не створюють перепони. Це, певно, рудименти колишніх часів, така пам'ять, що колись так було. Тепер ні, тепер є працездатність, є хист, є прагнення робити науку, займайся цим. А Марія Юрченко навчається на першому курсі. У майбутньому планує стати косметологом. Ділиться, на сьогоднішній захід підготувала першу у своєму житті доповідь. Я сегодня говорила именно о них, женщин, ну, моей специальности, медиков тоже, которых мало которых знают, но все же они есть, и я хотела о них рассказать. Раньше же женщин, которые там много знали, их и на кострах сжигали, и все остальное, но сейчас к этому намного проще относятся, женщин тоже есть мозги, они тоже думают, и не хуже, чем мужчины. Крім того, чимало винаходів жінки розробили саме для чоловіків. Не всі, можливо, знають, що бронежилет придумала жінка чи там двірники в автомобілі.
тобто такі цікавинки. Наступний подібний захід, який відбудеться у бібліотеці, також присвятять жінкам. Але цього разу говоритимуть про домогосподарок. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.